Позитивні і водночас серйозні. Такі вони працівники патрульної поліції. Студенти МИГУ мали змогу познайомитись із цією цікавою, але водночас такою небезпечною професією. Задати свої питання та дізнатись більш глибоко, чим доводиться стикатись та які випадки траплялись під час роботи. Нам завжди дуже важливо зустрічатися із молоддю, тому що молодь у суспільстві є рушійна сила. І дуже важливо для них надати адекватне розуміння і дозволити їм сформувати свою думку із перших вуст, щоб вони могли поспілкуватися з поліцейськими, задати будь-які запитання, все, що їх цікавить, ми щиро відповідали для того, щоб вони самі змогли проаналізувати і зробити для себе висновки, які важливі для їхнього професійного становлення, особистого життя. Наші поліцейські, набравшись досвіду в Америці, ділились знаннями, як там працює поліція. Інше спорядження, машини, рівень роботи, до якого нам ще далеко, розповідає лейтенант поліції Івана Бояківська та її напарник Віктор Зозуля. Також патрульні звернулись до студентів з закликом до відкритості та правдивості висвітлення інформації в майбутньому. Сьогоднішня зустріч, сподіваюся, була корисною як для їх особистого становлення, так як вони молодь і тільки починають своє життя, так і для їх професійного становлення, адже вони журналісти, це ті, хто доносить і формує громадську думку, доносить інформацію, і їм важливо вчитися розуміти, аналізувати із перших вуст, а не просто з того, де вони щось почули або їм хтось щось сказав. Майбутні журналісти мали змогу дізнатись про всі аспекти роботи патрульної поліції, яке спорядження вони носять і чим користуються найчастіше, як стикаються із хабарництвом, а також про хибні виклики та курйозні випадки. Представники поліції розповідають, що навчались вони на інші професії, та почуття справедливості виявилось сильнішим. Послухавши цікаву лекцію, студентка факультету журналістики задумалась теж про роботу в цій сфері. Почувши багато нового для себе, я зрозуміла, що можна навіть спробувати себе мати одну спеціальність, а працювати зовсім по іншій. Так само я, навчаючись на факультеті журналістики, можу паралельно навіть спробувати себе у патрульній поліції. Почувши цю лекцію, я зрозуміла, що потрібно завжди довіряти їм і не втрачати надію, і що вони справді можуть нам допомогти та зберегти наше. Загалом студенти отримали багато позитивних емоцій та вражень від неформального спілкування з патрульними поліцейськими. Та переконали, що ці молоді і відважні люди є щирі, відкриті і завжди готові прийти на допомогу. Катерина Сірук, Павло Невесенко, випуск новин.